Вітаю, друзів. Сьогодні, трошки відпочивши, я готовий відповісти на будь-які запитання по конгресу. І зараз почекаємо, поки трошки додасться глядачів. Тоді можна буде розмовляти про щось більш серйозне. Головне, коли займаєшся українською політикою, робити дуже серйозне обличчя і дуже серйозну інтонацію. Нікого не тролити, не жартувати. Робити такий вигляд, наче від цього залежить все. То я вчора подивився, як виступають українські політики. Я зробив висновки. І обіцяю сьогодні під час цього етеру нікого не тролити, ні над ким не знущатися, не відноситися так до людей, як мені кажуть, ти так відносишся до людей. Що всі розбіжуться кудись і все таке інше. Потім мені також дуже багато кажуть, як я буду змушений з кимось об'єднуватися. Так, посміхатися не можна, треба бути дуже серйозним, мати дуже серйозне обличчя. Постійно казати про серйозні речі і взагалі, ви зрозуміли. Я сподіваюся. Так, всім привіт. Я вже бачу 110 глядачів. 110 глядачів. Ще трошки я з вами поспілкуюсь на інші якісь теми, поки ми наберемо достатньо глядачів для того, щоб почати інструкційне відео. Що ви кажете, облишити? Я буду робити серйозне обличчя. Я дуже таке от... Бо посміхатися, то це значить не буде політиком, я так розумію. Так, посміхатися або жартувати, або якщо щось робити так, щоб усіх був гарний настрій, то це ти вже не політикою займаєшся, а дурницею. Навіть не цікаво дивитися. Люди приходять, дивляться і кажуть, нам не цікаво дивитися, і продовжують дивитися. Ну, що можна зробити? Всіх вітаю. Багатьох з вас знаю заочно, і дуже я пишаюсь тим, що я з вами займаюся загальною справою. Отже, давайте тепер перейдемо, вже я бачу 150 глядачів і буде ще більше, давайте перейдемо до головної теми. За декілька днів почнеться розсилка, вітаю всіх, почнеться розсилка для тих, хто вже отримав реєстраційний номер делегата. Хто ще не отримав номер, не переживайте. Дійде справа і до вас. Бо не можна встигнути все зробити, бо робляться деякі перевірки. Ви повинні зрозуміти, да? На адекватність, на чесність і все таке інше. Почнеться розсилка. Всі емейли індивідуально, хто що надсилав, будь ласка, перевіряйте свої скриньки. Далі, коли ви щось надсилаєте, намагайтеся це робити, відповідаючи на той емейл, який ви отримали. Бо коли людина посилає запит на участь, а потім починає панікувати і починає слати 5 абсолютно нових листів, розумієте, нових, заново відкриваючи нове віконце, заново пишучи назву листа і надсилаючи, то виходить так, що це не діалог, а це просто купа-купа запитань і не знаю, що робити. Або на кожне з них окремо відповідати, або на кожне окремо висилати цей номер реєстраційного делегата, або що робити. Один запит дали. Єдине, що старайтеся не копіювати щось звідтілясь. Якщо ви прикладаєте своє резюме, багато людей робить, мають заготовлене резюме, наприклад. Якщо ви прикладаєте своє резюме, все одно текстом напишіть хоча б своє ім'я, прізвище, дату народження, там, чи базисні дані, будь ласка, все одно пишіть своїми словами. Бо люди просто шлють, жодного слова не написано, лише прикріплений файл. Намагайтеся відповідати на ту пошту, яку ви отримуєте. Для чого? Для того, щоб можна було по пошуку підняти ваше ім'я або за номером реєстраційним делегата швидко підняти переписку.
Пам'ятайте, коли ви пишете 5 різних листів, ви починаєте 5 різних діалогів, 5 різних спілкувань. І потім підняти саме те, що треба, дуже важко, тому що їх 5, вони всі можуть не показатися, якщо лише на один ви отримали відповідь з реєстраційним номером делегата. Я це вам кажу для того, щоб ви навчалися цієї етики комунікації. Нам потрібні сучасні комунікації. Чому я вчу людей не обзиватись? Чому я вчу людей емоції свої приховати? Чому я вчу людей з емоціями своїми почекати? Чому? Тому що спочатку треба сприйняти інформацію. І якщо треба відповісти і передати комунікації, це одна з ахилесових п'ят українського суспільства. Це ахилесова п'ята Збройних сил України, якщо ви не знаєте. Завдяки поганим комунікаціям гинуть українські воїни. Їх будь-яких військових операціях гинуло би по-любому, але їх гине більше за поганих, примітивних, невідпрацьованих комунікацій. Те ж саме в громадянському суспільстві. Люди замість того, щоб займатися справою і за поганих комунікацій, а якщо ще ці люди мають параноїдальну підозрілість, то ви можете собі уявити, в що перетворюється будь-який процес. Ми займаємося справою. Ми будемо міняти ситуацію в країні. Це буде робота, це буде конструктивний процес. Бути учасником цього процесу – це насамперед вміти і повністю піднімати приватний свій рівень, своїх communication skills, тобто знань з комунікації. Ви повинні навчитися лаконічно, чітко висловлювати свої побажання, думки, що ви намагаєтеся другій людині сказати. Це треба буде для майбутньої організації, це треба буде для майбутніх легіонів. Це абсолютно, ви собі уявляєте розвідника, який балабол, який просто його дають завдання, да, він повинен щось виконати, докласти, да, надати чітку інформацію. Він замість цього починає розказувати щось про Ротшильдів, там, чи що на місяць американці не висаджувалися, він так думає, чи ще щось таке. Ви таке можете собі уявити? Ні. Таке ви уявити собі не можете. Так, починається мені тут купа меседжів, як завжди. О. Комунікація. Ввічливо, доброзичливо одне до одного. Бо ваша ціль – змінити умови життя для ваших дітей, для ваших онуків, в країні, в якій ви живете. Тому вам немає і не може бути часу на якісь розборки, хто краще, хто гірше. Ми всі погані, ми це допустили. Цю думку, будь ласка, проведіть через свій мозок, ми всі погані, ми всі нерозумні, бо ми це допустили. Виходимо на вулицю, йдемо в лікарні, йдемо в відділення банку, дивимося на ці черги, да, або по штампу, йдемо ще кудись, подивіться на це все. І якщо ви займете позицію, я такий розумний, я краще за інших, а це все злочинна влада, і це все народ не такий. От був би у нас такий народ, тоді б у нас по-другому було, а у нас народ не такий. Якщо ви це кажете, вам з тим, що ми організовуємо, не по шляху. Ви повинні стати окремо і собою милуватися, і критикувати владу, критикувати народ, критикувати клімат, країну, Ротшильдів і все таке інше. Но вам з нами не по дорозі. Тому що ви не будете займатися справою. Ви будете займатися самомилуванням та деструкційною абсолютно критикою всього іншого. Зрозуміло, да? Будь ласка, проведіть це через свої мізки, запам'ятайте те, що я зараз кажу. Далі. Коли ви спілкуєтеся з побратимами і посестрами, ви не робите це для того, щоб затвердити себе, як вас навчали ще батьки, як школа чи ще хтось, як вас всі навчали, що треба постійно демонструвати, що ти краще за інших. Ми абсолютно всі рівні, нас ніхто не є краще за інших. І якщо хтось, скажімо так, несе на собі якісь додаткові обов'язки, то це саме додаткові обов'язки. Це його хрест просто трошки, або її хрест трошки важкіший за ваший. Це треба поважати. І будь-хто, хто хоче тягнути
чаще хрест, ніж він тягне зараз, будь ласка, ніхто цьому якби не заважає. Але мірятися, хто краще, хто там краще активіст, да? Хто там активний радикал, хто там пасивний радикал, залиште це радикалам і так званим активістам і все таке інше. Ніхто між собою не міряється, хто краще, хто крутіше. Ми всі однакові абсолютно, ми всі українські націоналісти. Український націоналіст – це, хто не знає цього, хто не звик до цього, пояснюю. Бо я вчу сучасному націоналізму, а не темряві середньовіччя, як деякі трошки пішли туди. Український націоналіст – це є шляхетна, доброзичлива, інтелектуальна, розумна людина. Цим він відрізняється від своїх загарбників. Загарбники, які приходять з Мордору, які приходять з Сходу і намагаються постійно заграбастити, завоювати Україну на протязі віків, вони відрізняються не розумом, а кількістю. Ми відрізняємося якістю, вони відрізняються кількістю. Ви пам'ятаєте, да, слова Анастасії Дмитрук? Ви огромне, ми великі. Це правда. Тому український націоналіст повинен за своєю етикою поведінки відрізнятися від мокшанів. Коли ви одне одного починаєте обзивати з полуоберта, коли ви, не розібравшись, що людина сказала, вже зробили їй лейбу, вже ви його починаєте якимсь ФСБшником обзивати, чи порохоботом, чи ще кимось, будь-ким, хто є вашими якби, умовними або справжніми ворогами. Ви нічим в цей момент не відрізняєтесь від тих. Підіть туди, форуми якісь є, да? Спілкування, Фейсбук у них навіть є, вони теж користуються Фейсбуком, і подивіться, як вони одне з одним спілкуються. Як вони одне одного обзивають, як вони одне одного намагаються словами, бо Фейсбук – це насамперед безсилля, да? Нічого фізично зробити вони не можуть, та і не зробили б, скоріш за все. Да? А от на словах, і коли обличчя прикрите, вони починають. Коли ви робите те ж саме, ви повинні розуміти, ви нічим тоді від них не відрізняєтесь. І чому я це кажу? Я це кажу не для того, щоб ви просто себе відчували краще за них. Ні. Тут, якщо ви будете це робити, те, що роблять вони, тобто совдєпівська, так звана етика спілкування, то ви тоді якісно від них відрізнятися не будете. Подумайте про це з стратегічної точки зору. Іде боротьба, іде справжня війна, іде справжня боротьба за те, кому буде належати ця земля, ці багатства, ця природа, все це, що навколо вас. Якщо ви якісно від них відрізнятися не будете, насамперед вашою етикою, вашою культурою, то тоді переможе той, у кого буде кількість. Як ви думаєте, у кого буде кількість в цій боротьбі? Тому, щоб протистояти цій кількості, нам треба поставити на терези якість. Якості я поки що не спостерігаю. Вона є, а її дуже замало. У нас починається якість. Ми не обзиваємо одне одного. Ми надаємо одне одному другий шанс, третій шанс, якщо треба. Людина може помилятися. Людина, кожна людина несе на собі тягар радянського виховання або пострадянського виховання. Бо бачиш молодих людей, 21 рік, жодного дня не жив в Радянському Союзі, а поводить себе як 90-річний дідусь. Зрозуміло, да? Ми одне одному надаємо кредит довіри, якщо ми не знаємо людини. Ні, ми не називаємо одразу засланим козачком чи ще щось. Ми надаємо людині кредит довіри, як це робить якісне суспільство. І ми надаємо шанси людини зруйнувати цей кредит довіри, якщо він є людиною непорядною. Зрозуміло. Ми не зустрічаємо кожного, що ти урод, а тепер докажи нам, що ти не урод. Тоді ми тебе почнемо поважати. Ні, ми надаємо кредит довіри, ми посміхаємося одне одному. Ми одне одному уважно слухаємо. Саме така атмосфера буде на Конгресі. Конгрес повинен бути прикладом для решти суспільства. Конгрес повинен не просто своєю роботою і своїми резолюціями, а навіть атмосферою під час Конгресу показати приклад українському суспільству, показати це світло, що це світло є, воно існує, воно, його можна побачити поки що на Ютубі, наприклад. Да?
Але ці люди існують, ці люди створили саме таку атмосферу. Ми починаємо з цього. Ми одне одному не вказуємо, що робити. Навіть тим, хто прийшов сюди, нас намагається щось, да, скомпрометувати. Ми їм не вказуємо, бо вказують радянські люди, вказують макшанці, вказують оці. Ми нікому нічого не вказуємо. Ми радимо. Можемо порадити людині, слухай, якщо тобі тут не цікаво, ти можеш піти на іншу сторінку. Ми так пишемо, але ми не кажемо, іди туди і роби те. Відчуваєте, як у вас воно глибоко все це сидить? Ми нічого не вказуємо, ми нікого не судимо. Для того, щоб людину засудити вже, навіть суспільне якесь засудження зробити, для цього треба дуже багато доказів. І ми спираємося на докази, ми не спираємося просто на щось, ми спираємося насамперед на докази. І тепер про докази. Конгрес має завдання конкретне. Наше конкретне завдання – це закласти бруківку, закласти шлях, який нам дозволить боротися з злочинністю. Злочинністю, яка кришується владою України. Для того, щоб це зробити, ми не можемо просто вийти на стежку війни, ми не можемо просто розкопати наш томагавк і почати їх кришити. Хоча багато людей хотіли б, щоб так сталося. Ми не можемо це зробити. Чому? Тому що цим ми дамо самі їм зброю в руки додаткову проти нас. Ця додаткова зброя буде те, що вони оголосять таких людей, таку організацію, таку систему терористичну організацію. Ми не можемо це зробити. Це одна з причин, чому скликається Конгрес. Конгрес повинен продемонструвати світу насамперед, також українському суспільству, хто сумнівається, хто не вірить, хто каже, а це якась чергова балаканина буде і все таке інше. Конгрес повинен продемонструвати, що ми працюємо системно, ми йдемо крок за кроком до встановлення законності та справедливості на землі України. Бо її там просто немає. І ви всі прекрасно це знаєте. Коли ви йдете і вам треба займатися якимись своїми справами, ви кожного разу зустрічаєтесь з несправедливістю і беззаконністю. Бо якщо б так не було, вам не треба було б шукати якихось знайомих, да? Або якийсь там вплив від когось, щоб щось робити правильно. Хоча б, наприклад, ту ж допомогу на фронт відвести. Зрозуміло. Конгрес має декілька завдань. Ми не можемо також кидатися на всіх одразу. Які стоять конкретні завдання? Конкретні завдання стоять, щоб розглянути докази злочинності декількох організацій. Ми не можемо всі організації. Ми не можемо. Я знаю, що Обленерго, там злочинці кримінальні, які сиділи би в в'язниці в Сполучених Штатах або в Німеччині. Я знаю, що Міністерство екології там злочинці. Я знаю, що Міністерство інфраструктури там злочинці. Справжні кримінальні злочинці. Ми не можемо кидатися одразу на всіх. Ми розпорошимо свої зусилля, ми нічого цим не доб'ємося. Тому я дуже прошу людей, які їдуть на Конгрес, і якщо ви готуєте матеріали за якимись іншими державними органами, вони повинні бути абсолютно коротенькими. Ми повинні мати і намалювати картину загального безглуздя і злочинності державних установ України. Але наші головні задачі – це МВС. Все, що пов'язане з МВС, буде мати пріоритет. Наші задачі – це Генеральна прокуратура України. Наша задача – це Верховна Рада України. І для цього потрібні свідки. Для цього потрібні журналісти, які мають доступ до Верховної Ради. Для цього треба депутати 8-го або 7-го, або якийсь там скликань. Вони повинні виступати свідками на цьому конгресі. Для цього треба люди, які мають туди доступ. Не просто, що ми це побачили по телебаченню. Але також ми можемо казати те, що ми побачили на офіційному сайті Верховної Ради, наприклад, чи ще щось. По Верховній Раді ми повинні надати докази того, що вона є з моменту розвалу коаліції нелегітимна. Нам треба всім піти і почитати коаліційну угоду. Ви пам'ятаєте, да? Як вони пачку паперу показували? Це є коаліційна угода.
Нам треба її прочитати. І впевнитися в тому, що в момент виходу радикальної партії та батьківщини з коаліції, коаліція юридично вже не мала права існувати і повинні були бути скликані дострокові вибори. Чого вони не зробили, а вони зробили маніпуляції, зробили якісь незрозумілі там секти політичні, да? Швиденько під себе, і начебто коаліція існує. І всі закони, які з цього моменту, а вже пройшло майже 2,5 роки, мені здається, або 2 роки, всі закони, прийняті з цього моменту, вони є нелегітимними за будь-якими юридичними законами. Ми це повинні розглянути, ми це повинні продемонструвати всьому світу і доказати це. Це перше. Друге, ми повинні продемонструвати порушення регламенту роботи Верховної Ради. А регламент роботи Верховної Ради – це є закон. Це є закон, який такий же справжній закон, як будь-яка стаття Конституції України. Або кримінальний закон, кримінальний кодекс. Якщо люди це порушують свідомо, це люди є злочинцями. Цим вони ламають державну машину. Цим вони роблять державну машину працювати так, як їм хочеться, як вони хочуть цього, а не так, як прописано в механізмі демократичної роботи будь-якого законодавчого зібрання. Ми це повинні продемонструвати, заявити про це, доказати це. Тоді у нас будуть фундації доказати, що Верховна Рада України є кишеньковим органом олігархів. Що це є всього-навсього якийсь сервіс, який працює на замовлення і виконує замовлення. Ми повинні доказати про зарплатні, про бонуси, які в конвертиках роздаються депутатам за те або інше голосування, все таке інше. Тільки тоді ми можемо оголосити, що ми беремо на себе повноваження справжньої, безкорупційної гілки влади законодавчого зібрання України. Тільки тоді. Це по Верховній Раді. На це треба... Я вам кажу це не для того, щоб ви просто це почули. Якщо у вас є матеріали, якщо ви щось знаєте, щось чули, щось бачили, які свідки є, які можуть дати відео по якісь дані письмовому вигляді, будь-якому, це все треба над цим працювати. Зараз я вам кажу на те, на що треба сфокусуватися. Не на балачки, не на мрії. Мені людина написала, що ви думаєте там, як економічно треба робити Україну. Як ви думаєте, якщо податок зробити стільки там відсотків і все таке інше. Я цій людині сказав, ви зараз сидите і мрієте, якого кольору ви хочете купити машину. Машину треба купити вже позавчора. Бо пішки туди не дійдеш, всі вже обігнали, всі їздять туди-сюди на роботу, назад, на шапінг, а ви пішки 3 дні на роботу тільки йдете. Тому ви нічого заробити не можете, у вас грошей немає і все таке інше. Машину треба купляти. Замість того, щоб збирати гроші на цю машину і обирати, куди ви, на який ділер ви підете її купляти, замість цього ви сидите вдома і мрієте, якого кольору буде ця машина. Ось як я бачу ваші зараз мрії. Вся країна повна мрійників, всі мріють. А результату ніякого немає. І людина мені відповідає, ну якщо ми не будемо мріяти, тоді ми нічого не доб'ємося. На що я відповідаю? Знаєте що, давайте спочатку ми підійдемо до моменту, коли ми вже стоїмо перед ділершипом машин, і ми обираємо, чи ми там BMW будемо брати, чи Mercedes, чи Toyota, чи там Kia якусь, чи ще щось. Давайте ми хоча б підійдемо. А тоді вже будемо мріяти, тоді вже можна обирати. От. І така у нас велика проблема. Багато людей, може, думає, що ви поїдете на конгрес, щоб розказати своє бачення. Своє бачення треба розказувати вже тоді, коли вже є шанс, щоб це бачення було впроваджено в життя. Якщо ви почитаєте багатьох, навіть того ж, пам'ятаєте, нещодавно я там забанив цього Абубакірова, Абубакіров, коли я ознайомився з його програмою, він написав, як буде класно, якого кольору буде машина. А як зібрати гроші на цю машину і куди піти її придбати, там нічого не написано. Він написав однею сентенцією. Ну, скоріш за все, буде всенаціональне повстання. Та й все. Тобто, мріяти про це можна роками. Нічого не станеться, тому що це лише залишиться мріями. Ми системно працюємо крок за кроком до того, щоб підійти до моменту, коли ми можемо втілити нашу мрію в життя.
втілити нашу мрію життя ви можете тільки тоді, коли нація об'єднається. Да? Такі слова вже зашморгані, об'єднаються. І всі кажуть, треба об'єднуватися. І всі бігають, давайте об'єднаємося. Українці об'єднаються навколо того, хто продемонструє дію, хто продемонструє справедливість, хто візьме на себе відповідальність за справедливе покарання злочинців. Навколо цих людей всі об'єднаються. Запам'ятаєте ці мої слова. Навколо балаканини і навіть красивого опису, який перламутровий, рожевий буде наш майбутній Каділак, люди послухають, а потім розходяться і йдуть додому. Люди об'єднаються навколо людей дії. Тому ми починаємо діяти, ми починаємо щось робити. І тут нема лідерства, тут нема якогось, що от ця людина така екстраординарних здібностей, все таке. Ні. Це ідея. Це рух, це дія. Це просто, це дуже просто. Просто треба називати речі своїми іменами і не миритися з несправедливістю. І все. І до вас потягнуться, і буде об'єднання, і всі прийдуть, і всі піднімуться. І бідні, і багаті, і всі інші. Тому що всі хочуть жити в справедливому світі. Тому це відбудеться. Для того, щоб це відбулося, нам треба спокійно, системно працювати. Нам потрібен сучасний рівень комунікації, те, що я сказав на початку цього відео, правильно? Нам потрібно зрозуміти, що мрії повинні бути збалансовані. Ми не можемо 90% нашого робочого часу мріяти. Ми можемо мріяти до роботи, після роботи, але коли у нас робочий час, ми повинні йти виконувати свої обов'язки і фізично щось робити. Да? Фізично натискати клавішу, або брати кермо в руки, або в кого молоток чи викрутка, хто чим займається. Якщо ми будемо просто мріяти, то це залишиться лише мріями. І ми прийдемо до економічного занепаду. Хоча кому я це розказую? Ви це все бачите, якщо вийти з вашої домівки на вулицю. Правильно? Тому ми будемо працювати. Це по Верховній Раді, я вам сказав, першу частину. Хто що знає, хто що пам'ятає, ви по посилкам вмієте ходити, сайт Верховної Ради подивитися, будь-які порушення, це все треба зібрати. Систематизувати і викласти. І ніхто за вас це робити не буде. Тому ті, хто мене чують, хто хочуть цим зайнятися, починайте цим займатися. Друга частина. Коли Конгрес заявить про те, що він бере на себе таку відповідальність високу, друге, чим ми будемо займатися? Ми будемо займатися головним джерелом злочинності в Україні. Це Міністерство внутрішніх справ. Це головне джерело. Це головний захист злочинності України. Це головний важель того, що це суспільство неможливо поки що змінити. Тому що коли активісти, люди сучасні і небайдужі, доходять вже до моменту, що щось треба міняти, доходять вже до тої максимальної точки тиску на корупціонерів, тоді на сцені з'являються активні дії представників Міністерство внутрішніх справ, координоване керівництво, яке співпрацює з злочинною владою, співпрацює з корупціонерами. І люди нічого не можуть зробити. Люди в юридичній пасті. Людям кажуть, ви залишайтеся в площі юридичній, в легальній площині, не виходьте за неї. Але МВС, коли їм треба, якщо вони не можуть зробити це руками поліцейських, вони тим же самим поліцейським кажуть покласти бронежилети і форму в багажник машини, перевдітися в цивільне і вже в вигляді тетушек вони приходять і щось починають робити. Вже такі випадки були, вже ловили. Да? Всі ці випадки треба підняти зараз з історії. Треба забути, що у когось страусяча пам'ять, і ми пам'ятаємо лише те, що сталося три дні тому. Це все піднімається. Піднімаються всі моменти. Все піднімається. І пов'язане з поліцією, і пов'язане з міліцією. Це наш головний козир. Це те, що на що піде багато часу на Конгресі. Ми будемо розглядати злочинність цієї організації. І ми повинні прийти до висновку, що ця організація є злочинною. Як було Гестапо, як було СС, як було НСДАП в Третьому Рейху. Це не означає, що кожний співпрацівник МВС є злочинцем.
Це дуже велика різниця, це треба розуміти. Але організація є злочинною. І якщо ми оголошуємо її злочинною, ми будемо заявляти про те, що ми позбавляємо такої держави, яка ніяк не реформує цю організацію, монополії на насильство. Це перше. По-друге, в майбутньому, коли адекватні люди прийдуть до влади, ці рішення Конгресу будуть фундацією для того, щоб провести очищення, моніторинг, справжню люстрацію, справжню фільтрацію абсолютно всіх без виключення. Повторюю, абсолютно всіх без виключення працівників Міністерства внутрішніх справ. А це і МЧС, і прикордонники, і Державна служба охорони, і багато-багато чого, якщо я там не помиляюся або щось не плутав. Вже не кажучи про поліцію, вже не кажучи про так звані полки особливого призначення, який на 90% складовий состав є Беркута. Зрозуміло це, да? Ми це обов'язково повинні зробити. Також ми розглядаємо Генеральну прокуратуру України, очолюємо родичем президента на цей момент, да? А до нього теж персонажі були ще ті самі. Це треба все зібрати, зібрати всі оцінки західних спостерігачів про діяльність, як цього прокурора, так і минулих. Зібрати всім, хто цим займається, абсолютно всі дії прокуратури, і як прокуратура кришує прокуратури вже місцеві, всі факти треба зібрати. Все це на Конгресі треба пред'явити, і Конгрес повинен буде висловлений на голосування, чи оголошувати Генеральну прокуратуру України також злочинною організацією, яка є джерелом злочину, яка захищає злочин. Також четвертий пункт, тобто Верховна Рада, МВС, Генеральна прокуратура України. І четвертий, він може маленький, може він не такий важливий комусь, здається, але це теж важливо. Міністерство охорони здоров'я та той підрозділ, який відповідає за психіатричні лікарні, за мережу психіатричних лікарень. Цей підрозділ співпрацював ще з НКВС, ще з КДБ з радянських часів. Там нічого не змінилось, суспільство нічого там не помітило і не звертало ніколи туди уваги. Це справжні катівні, це справжні місця, куди усувають людей, які незручні, справжні роблять злочини, особливо, коли людині належать якісь матеріальні цінності, тоді родичі здатні цю людину усунути і сховати її в психіатричних цих закладах, а там медикація цих людей відбувається до такого рівня, що цих людей просто знищують їх здоров'я і фізичне, і психічне, і перетворюють просто в овочі якісь. І ці овочі там доживають, поки не вмруть. Це в 21 сторіччі в Україні саме це відбувається. Нам треба це все підняти. Знайдіть, будь ласка, Ольгу Фреймут і її намагання, як вона колись спробувала піти і ознайомитися з якимись журналами, чи як їх там годують і все таке інше. Знайдіть всіх свідків, знайдіть, хто там був, знайдіть собі сміливість. Якщо ви боїтеся по сьогодні, робіть відео, ми будемо потім його монтувати, ховати ваше обличчя, міняти ваш голос, якщо треба, міняти вашу ідентифікацію, щоб вас захистити, але нам потрібні свідки, які можуть розказати про те, що там відбувається. Відбувається там просто жах. Тобто цей підрозділ Міністерства охорони здоров'я України, я теж вважаю, треба оголосити, якщо це все підтвердиться, злочинною організацією, яка працює разом і в комунікації з іншими органами влади, які роблять ці жахливі злочини. Це наша головна задача. Додаткові наші задачі, також ми зробимо резолюції Конгресу з цього приводу. Додаткова наша задача буде розглянути той проєкт створення, який я пропоную, закордонних частин УПА з 5 територіальними легіонами УПА на території України, які почнуть виключно з благодійницької діяльності для того, щоб влада не могла нічого їм зробити на цьому моменті. Тому що то, що вони будуть оголошувати цей конгрес нелегітимним, в цьому сумнівів ніяких немає, бо цей конгрес є на сьогоднішній день реальною головною загрозою правлінню олігархів в Україні. Реальною головною загрозою. І Америка не така вже страшна буде, як цей конгрес.
Це перше. Я, тобто, предоставлю план мобілізації та розгортання всієї цієї діяльності. Роль в цьому закордонних частин УПА, які будуть юридично захищені від цих безпредєльщиків і влади. І також таємна екзек'юта, яка буде складовим підрозділом закордонних частин УПА, щоб легіони УПА на території України ніякого відношення до цього підрозділу не мали. Я це все предоставлю, і Конгрес буде вирішувати. Також у нас купа вакансій і на командні посади, і на керівні посади волонтерства та благодійницької діяльності цих легіонів. Легіонів буде 5 за територіальною ознакою. Перший легіон «Захід» – штаб-квартирою у Львові. Другий легіон «Центр» – штаб-квартирою Київ. Третій легіон «Схід» – штаб-квартира в Дніпрі. Четвертий легіон «Південь» – штаб-квартира в Одесі. І п'ятий легіон «Північний Схід» – штаб-квартира в Харкові. Все це буде розгортатися. Далі. Я потім відповім на питання. Я вибачаюсь. Ви мене перебиваєте, збиваєте зараз з думки, коли ви починаєте запитувати питання рівня 5-річного хлопчика. Я вибачаюсь. Тобто Конгрес буде розглядати це і затверджувати або не затверджувати, або віддавати на доробку, або взагалі сказати, ні, ми цього не хочемо. Далі. Конгрес також повинен звернутися до американського конгресу та урядів парламентів демократичних країн світу з поясненнями своєї діяльності, з поясненнями ситуації в Україні, також з закликом відновити історичну справедливість відносно того, що зараз пішла дуже велика хвиля, яка розганяється з Кремля, як я підозрюю, відносно діяльності УПА, відносно особистості Степана Бандери та Романа Шухевича, де вказано на те, що ці люди є колаборантами нацистського режиму, що є абсолютно відвертою нісенітницею або невиглаством. Конгрес повинен обов'язково адресувати ці моменти. І також дуже важлива частина роботи Конгресу, але поки що я не бачу багато пожвавлення в цьому плані. Будемо сподіватися, що ті 3 тижні, які залишилися, може щось і станеться з цього приводу. Бо третина часу роботи Конгресу фактично виділена для того, щоб з деяких кандидатів ми могли прийти до єдиного народного кандидата в президенти України. І це питання тактично та стратегічно дуже-дуже важливе. Чому? Тому що все, що вам запропонують в бюлетнях, всіх, кого вам запропонують в бюлетнях, є ставленики олігархів, які між собою розігрують лялькову виставу, де вони одне одного готові там з'їсти заживо, чи знищити, чи втопити, чи ще щось. Це все вистава. Всі ці люди будуть співпрацювати з олігархами. Всі ці люди будуть вам лише казати, що вони за вас насправді в кабінети їхні ви ходити не будете. В їх кабінети без стуку будуть заходити олігархи і вирішувати з ними всі питання. І знову 9-го скликання Верховна Рада буде такою ж, як і 8-го, і 7-го, і 6-го, і всіх до цього. Цьому можна запобігти. Це кільце, цю колоду карт краплено, це меню піцерії можна позбавитися лише тоді, коли ввести кандидата, якого ніхто не очікує, з яким не встиг ніхто домовитися, якого не встигли вже протоптати якісь стежки. І цього кандидата треба навколо нього об'єднуватися, всім абсолютно. На цього кандидата, справжнього народного сантехніка, да, або електрика, як був Лех Валенса, якщо хто не знає, в Польщі, да, треба зібрати застави, майже 2,5 мільйона гривень. Цю людину треба, щоб вона потрапила в бюлетні. За цю людину треба агітувати населення. Треба йти пішки і розмовляти. І тоді скликати вже справжні конференції, справжні зустрічі з електоратом. І розказувати про цю людину. І пояснювати цей принцип. Що все це вистава, яку вони показують, і кого вони, олігархи, кого пускають на телебачення. Бо тих, хто їм загрожує, вони на телебачення ніколи не допустять.
тих, хто їм не загрожує, вони не злазять з їх телеекранів. І вони все з розумним виглядом розказують. Це все вистава, яка продовжується. І мені шкода тих людей, які ще не зрозуміли цього принципу, які ще не зрозуміли, що це просто вистава йде, і немає значення, хто там наскільки патріотичний, чи в кого яка більш красива вишиванка, хто був в Партії регіонів, хто не був в Партії регіонів. Це все одно шобло. Щоб цю карусель нам зламати, щоб вона зупинилась, нам треба завести свого кандидата. Хто він буде, мене питають? А я не знаю. А хто завгодно може бути. А підготуйте програму, підготуйте своє бачення і будьте самовисуванцем. І їдьте на конгрес і подайте заявку, що ви хочете приймати участь у праймеріс як кандидат на єдиного народного кандидата в президенти України. Вам ніхто не заважає. Ви не звикли до цього, да? Ви звикли, що це повинні бути якісь знамениті люди. Цих знаменитих людей повинна бути якась освіта там незрозуміло якого рівня. Освіта в чому? В чому освіта таких людей, як Порошенко, або, ну, не буду всіх називати. Ну, ті, що 95-й квартал постійно показує в своїх цих етюдах. В чому їх освіта? Вони навчилися домовлятися в кулуарах, да? Вони навчилися постійно перекручувати щось через одне місце і не дотримуватися законів? Да, вони в цьому доктората всі, я думаю, вже досягли такого рівня. Вони всі там, ну, мастера цієї справи. Таку людину ви хочете на вищій посаді в країні? Ні, я не хочу таку людину. І вам рекомендую. Рональд Рейган був актером. Актером телебачення. Навіть не голівудською зіркою. Після Вашингтону і Лінкольну він вважається третьою, самим, я не знаю, надзвичайним президентом країни. І війшов в історію саме так. Розумієте? Вас привчили, як стадо якесь, що от тільки з цього можна обирати, більш нічого обирати не можна. От тільки з цього, ось дивіться, і на Фейсбуці подивіться, як вони закидують, да? А за кого ви, а за того чи за того, а більш нікого не пропонують. Бо будь-хто, outside this circle, будь-хто не з цього кола, це є загроза для них. Це щось може піти не так, як по сценарію намальовано. А не мені вам розказувати про сценарій. І на це виділено третина робочого часу Конгресу. І я прошу, повторюю, самовисуванцям, організаціям маленьких, я знаю, чим менша організація, чим менше вона залежна від грошей якихось сил, тим більше там незалежні і, може, навіть більш чесні люди знаходяться. У вас нема ніяких шансів, щоб ваш кандидат потрапив в бюлетень, якщо ви до мене не прислухаєтесь. Якщо ви будете продовжувати робити те, що ви робите, в бюлетень попадуть герої 95-го кварталу, які з сцени не злазять роками. Якщо ви до мене прислухаєтеся і повезете свого кандидата, але з умовою, якщо ваш кандидат не проходить, бо це інакше не буде ніякої сили у нас. Якщо навіть ваш кандидат не проходить, а обирати буде весь Конгрес. Обирати будуть люди, яких ніхто не готував, яких ніхто не підговорював, яким ніхто в конвертиках нічого не розсилав. Ці люди відкликнулися на цю ідею. Ці люди шукають гроші, хто де, хто як, когось там громада відправляє, щоб потрапити туди, на цей Конгрес. Ці люди будуть обирати, вони будуть голосувати за того чи іншого кандидата, спостерігаючи за їхніми дебатами, спостерігаючи за тим, як вони відповідають на питання Конгресу і все таке інше. І у вас є шанс. І навіть якщо ваш кандидат не пройде, то ви зобов'язані залишитися все одно в цій групі і підтримати того, хто дійде до фіналу. Саме в цьому це, якби, сила цього принципу. Але є шанс. І справа не в тому, який кандидат прийде. Да? Головне, що прийшов кандидат, який розірве це коло. Це зачароване коло, в якому вони вас водять по цьому колу вже 26 років. Першого ви фактично не обирали, це прийшов комуніст, да? І потім почалося. Потім тільки великі гроші і великі так звані люди ставили таку владу, яку їм зручно ставити в Україну. Я пропоную цей принцип
розірвати, закінчити з цим. І це є наш шанс. Багато людей думає, Боже, да у вас там грошей нема, да хто ви такі, да вас там ніхто не визнає, вам ніхто не прислухається. Повірте мені, все починається з маленького. Могутня ОУН і УПА колись почалися з конгресу, на якому було присутньо 29 делегатів. Треба вірити, треба змінювати свої методи, бо вони доказом є те, що вони ні до чого не призвели, лише до катастрофи. Треба змінювати свої рівень етики, треба закінчувати з подвійними стандартами. Однаково, як для вас, так і для усіх все повинно бути. Треба звикати до цього. Треба перестати брехати заради якоїсь світлої ідеї або заради, щоб дітям було краще. Ні. Брехня, в якій б фарби ви б її не вимовлювали, вона є брехня. І вона вилизе вам боком, навіть проти ваших дітей. Вони підростуть, вони зрозуміють, що це була брехня, і нічого хорошого з цього не буде. Брехати треба переставати. Думати про те, ой, це можна казати, це не можна казати. Казати можна все. Ви можете собі от зняти ці штори, ці завіси, зірвати їх і відкрити вікна і побачити світ, світло. Казати можна все. Це вас привчили, що ой, то казати ж не можна, ой, то ж робити не можна. І все таке інше. Добре, я думаю, що вам трошки стало більш зрозуміло. І зараз я буду відповідати на ваші запитання. Ну і банити тих, хто тут трошки. Володимир Власюк. Людей система проковтне. Володимир Власюк, для чого ви це кажете? Поясніть мені, бо я тупий, я не розумію. Нащо боротися з ІГІЛом, якщо ІГІЛ все більше і більше бійців собі бере, да, ці радикальні ісламісти? Нащо з ним боротися? А наші американці, хлопці класні гинуть там. Нащо боротися? Розумієте? Що це взагалі? Я не розумію. Що, це логіка якась, чи це філософія у вас така? Які тут проблеми з Валеріаном Сорочинським, я не розумію. Що він таке вже сказав? Народ обрав Ісуса царем, а через неділю розіп'яв той самий народ. Велкам ін влада. Пан Валеріан, ви там були, ви там бачили, що там було 2000 років тому, що ви розказуєте? Те, що я вчу. Ну, мокшинство. Це мокшинство. Розсусолювати на теми, в яких ви абсолютно не маєте жодного уявлення. Я вас, великих там такі є дуже релігійні, почну ганяти по Біблії. Ви там, ну, сядете на сраку на другому-третьому питанні. Нащо ви себе корчите якийсь? Для чого взагалі ці розмови, які ні про що? Або, якщо вас це не цікавить, ви повинні сказати. Самі собі причому, бо нас не цікавить те, що вас це не цікавить. Самі собі скажіть, мене це не цікавить. Перегорнув сторінку, пішов звідсіля. Все. Є анаконда з Пономарем, є Мирослава Лєшка з Порошенко. В них там все розбудовується, в них йдуть реформи. Там зовсім інший світ. Більш, може, приємний навіть. Ідіть туди або до Пономаря, він там розкаже, як все гарно все. І все, якщо вас це не... Або йдіть там, є борці дуже великі, да? Вони раз на півроку виходять з якимись прапорами. Йдіть туди, боріться там, ну що можна зробити? Але не треба розказувати людям, що нічого не можна зробити, бо ви вже задовбали цим своїм, нічого не можна зробити, от чесно скажу. Я пропоную кандидата в президенти чесну і непідкупну людину. І це Василь Шкляр. Пан Василь Пришляк, якщо ви рекомендуєте цю людину, вам треба звернутися до цієї людини з пропозицією, а не до нас. До нас звертатися не треба, ми лише приймаємо заявки на участь. Валеріан Сорочинський, слава анархії, а решті бажаю доброго царя та незлочинної влади. Пан Валеріан, так скажіть, я за батька Махно, я за анархію. Я вважаю, що анархія там може довести до якогось там розквіту. І надайте нам приклад такої країни, де саме анархічний устрій привів до серйозного рівня, не просто навіть там матеріального життя, да? Не просто рівня етичних норм
і духовного рівня, а також до рівня виживання цієї держави, бо така країна повинна мати дуже дорогу іграшку в вигляді сучасних збройних сил. А щоб українці мали сучасні збройні сили, повторюю, українська сім'я повинна заробляти 50 тисяч доларів на рік. Це повинна бути середня заробітна плата. Ну, це факти. Я нічого не придумав. Щоб були сучасні. Ні, не цей металобрухт з 1975 року виробництва, яким зараз ЗСУ там їздить, воно ламається. Да? Якщо ви не знаєте, Муженко відправив в атаку 8 БТРів, доїхали тільки 2. Щоб ви розуміли стан Збройних сил України. Бо у людей, у яких нема грошей, вони до зубожіння фінансово доведені. Такі ж відповідні збройні сили, так звані. І людей треба силою туди гнати і ну, шукати на... Ловити облави. Облави справжні влаштовувати, щоб людей затягнути в ЗСУ. Українська сім'я середня повинна заробляти, повторюю, 50 тисяч доларів на рік. Розділіть це на 12, дізнаєтесь, скільки в місяць сім'я повинна заробляти. Це середня зарплата. Тоді така країна може дозволити собі сучасні. Це мінімум, це необхідний мінімум. І все. У вас є країна, яка за анархічним засобом правління, неправління, відсутності правління досягли рівня, розкажіть нам про це. Якщо вам нема що розказати, то я рекомендую ну, не займати час інших людей тут. Бо всі такі кулібельні, всі все попридумували, тільки щось нічого не виходить. Всі-всі знають рецепт, всі знають, як правильно. Тільки чомусь щось не те, да? Шляхів нема, доїхати не можна, щоб колеса не повідвалювалися. Так, Боже, скільки ж бреду. Валентина Мельченко, як ви відноситеся до Авакова? Як до злочинця? Як я до злочинця повинен відноситися? А ви не думаєте, що ми повинні бути незалежними від всіх країн? Що ми повинні дотриматися нейтралітету і дружити з усіма? Ні, я так не думаю. Не можете ви бути незалежними в сучасному світі. В сучасному світі треба обирати. Або ви з Зімбабве, або ви з Китаєм, або ви з Росією, або ви з адекватними людьми, з адекватними суспільствами. Я адекватних вважаю скандинавів, європейців, північноамериканців. Ви вважаєте когось ще? Будь ласка. Але самому важко. Самому важко. Японії було б дуже важко без підтримки Сполучених Штатів після Другої світової війни. Німеччині, Західній було б дуже важко. Вона вся стала б східною, мабуть, да? ГДРом би стала. От. Так що треба обрати, з ким ми дружимо. А з усіма дружити не вийде. Не вийде. Ви не додружилися з Росією, да? В Криму, що там, Чорноморський флот. Дружба була? Додружилися. Не треба... Треба не бути лохами, і слабкими не треба бути. Якщо ти лох або слабкий, або, як в вашому кейсі, обидва фактори, то буде нещастя. Якщо ви хочете, щоб сім'я в Україні заробляла, середня зарплата була 50 тисяч доларів на рік, вам треба бути частиною західного суспільства. І повинен бути справжній. Не та ну, пародія, що в Україні. Я за 3 роки ознайомився з нею дуже добре, після Америки. Знаєте, як мені видно, де капіталізм, де пародія. Я на ту пародію надивився. Тільки справжній капіталізм приводить до фінансового збагачення, безпрецедентного, людей, які трудовиті та розумово розвинуті. Якщо ми не скористаємося ідеєю Конгресу, то Україну чекає ще 25 років брехні та зради. Я не думаю, що це чекає, тому що я думаю, що за 25 років ця країна просто не протримується. Країна як країна паде і стане частиною якоїсь іншої країни. Я в цьому не сумніваюся. Історію вивчайте. Ну не буває див. Див не буває. Не буде ще України 25 років, якщо залишити все так, як воно зараз є. Якщо економіка буде зростати у нас на 2%, а долар падати на 4%, то нічого не буде, то це йде краху. І коли молодь виїжджає по 2 мільйони, 2 мільйони людей в рік виїжджає працювати де ще і буде частиною економічної машини інших країн,
Нічого не буде. Ця територія, багатство, земля стане чим ще. Що за конгрес? Коротко можна? Коротко можна. Коротко йдете на сторінку під назвою «Перший національний український конгрес», конгрес одної букви «С», і там читаєте. Пане Рустам, як ви ставитесь до ідеї партії 5-10? Я сам є її членом і лише недавно дізнався про ваше існування, вашу діяльність. Більш того, я запитую своїх однопартійців, майже ніхто не знає про вас, готовий заповнити цей пробіл. Пан Михайло, є така у вас Овчаренко, дівчина така, да, висока, струнка, представник генофонду українського, біляве волосся. Вона теж знає, вона теж цієї партії, можете з нею поспілкуватися. Ідеї там всі пересікаються, просто 5-10 – це чисто вирізали сектор, я вже більш ну, про все і в загальному можу все розказати. Але 5-10 повністю вписується в загальний план. І лібертанці, лібертаріанці, чи як правильно, і 5-10 ніколи нічого не зробить без таких людей, як я. Чому? Тому що я кажу про конкретні кроки і навіть якісь силові дії для того, щоб те, про що мріє партія 5-10, про цей рожевий каділак, щоб зібрати гроші і піти його придбати, а не просто сидіти і мріяти і казати, як ми його, в який колір він буде покрашений. Пофарбований, зрозуміло, да? Тому Маргарита Овчаренка зовуть цю дівчину, вона теж послухала мене і якби зрозуміла мої ідеї, і можете з нею поспілкуватися на цю тему. Балашов вже вирішив на конгрес не їхати, ну це його. Я не хочу тут багато спекулювати з цього питання, але я бачу тоді, що людина просто мріє, а робити нічого не збирається. А та корова, яка стоїть там біля офісу, якщо вже нову поставили, бо ту побили, то та корова не оживе і сама на Верховну Раду не піде і цю Верховну Раду не розгонить, якщо пан Балашов цього не розуміє. Це треба те, що він пропонує, якось зробити. А сподіватися по-дитячому, по-наївному, що от ми будемо просто пропагувати цю ідею, і колись наступить момент, коли прийде там перевіз в Верховній Раді чи щось таке, і тоді ми вже в вигляді законів це все змінимо, цього нічого не буде, тому що Верховна Рада є іграшковим інструментом в руках олігархів, які контролюють ці ресурси країни, які грабують цю країну, які на ній збагачуються. Вони ваших 5-10 або моїх 6-12, або чомусь не цікавить їх це взагалі. Їм це не цікаво, вони цим робити це не збираються ні за вас, не для вас. І нічого цього зроблено ніколи не буде. Втратимо просто країну і все. Ці 280 чоловік, що дивляться Рустама, казахи та узбеки. Це вже точно, так. Да. Андрій Полтава так і не захотів поспілкуватися. Андрій Полтава захворів той день, коли ми визначились з Етером. Ну, я ж не буду за кимось бігати, в нього свої справи, мабуть. Людина фронту теж допомагає. Просто людина є парохоботом. Я думаю, він повірив в неправильний якби, напрямок. Тобто він обрав маяк, який був фальшивим, і йому якась його порядність, і також, може, якась зашореність не дозволяється визнати. Він намагається бути вірним якимсь ідеалом, який він для себе обрав. Плюс йому дуже важко буде, я думаю, визнати в якийсь момент, що він стільки часу помилявся. От і все. Я це бачив по людині, як він поїхав, один раз він поїхав вести допомогу на фронт, і він потрапив в блокпост, який його вже ніхто не впізнав. І до нього віднеслися як до пересічного українця, тобто по-свиняче. І от тоді, може, він, це було досить нещодавно, він там дуже з цього приводу там і звертався кудись, і відео публікував, і все. Тобто це реаліті чек, це назад на землю людина. Я сподіваюся, якщо він буде дивитися це відео, Андрій Полтава, я поважаю твою діяльність, я засуджую твої помилки і те, що ти підтримуєш корупціонерів. Не знаю, чи в тебе такі низькі стандарти, чи то, що я сказав, що ти повірив і тепер не можеш визнати, що ти не правий. Але якщо ти перевіриш, спустишся на землю і все на собі перевіриш, те, що треба вміти, ну, відчувати те, що відчувають інші люди. Тоді ти скажеш, я помилявся, я був неправий.
Вам не здається, що наші американські і європейські партнери тільки користуються нашими руками? Але Олександра Сливка, мені нічого не здається, тому що вам затуркали мізки з телеекранів телебачення і посилань інтернетних, які на 99% належать олігархам. Будь ласка, цю радянську, совєтську цю пропаганду залиште, будь ласка. Поки що ми від себе відриваємо тут і даємо вам. Ви нам нічого не даєте, тому не треба розказувати казочки, як американці, європейці всі дивляться на цю Україну і не знають, який шматок від неї відірвати, як вони вами користуються. Будь ласка, цю, повторюю, совєтську пропаганду залиште тим, назад віддайте, хто вам її, канали Ахметова, канали Порошенка, всі ці Пашинські, всі ці інші, оце вони вам оце надовбали, і ви вже собі їдьте, робіть собі паспорт, на 10 років залишайте Україну, їдьте в інші країни, працюйте, живіть, заводьте сім'ї, а потім повертайтеся. І тоді тільки ви будете право щось, мати щось казати. Тоді ви побачите, які в них справжні наміри, тоді будете розказувати. Начитаються цих гамняних посилань, починають тут вкидувати це все. Скільки середня зарплата сім'ї американців? 60 тисяч доларів на рік. Рустама, велику повагу маю, лист чат посилав, відповіді чекаю. Вам терпіння бажаю. Ви вже цими поезією. Так, відповідаю, скільки встигаю. Я намагаюся їм відповісти. Повторюю, коли ви направляєте заявку для участі в Конгресі, будь ласка, тричі перевіряйте адресу електронної пошти. Вона така дуже довга, можна зробити помилку чи ще щось. Куди ви надсилаєте? І також, якщо ви відіслали більше, ніж 10 днів і нічого ще не отримали, будь ласка, пишіть мені в приват, значить. Будемо вручну вишукувати, куди ваш лист подівся. Рустама, вітаю. Як ви відноситеся до тих рейтингів, що зараз кидають по кандидатам в президенти? Ну, далі читати не буду, вибачаюся. Це все гра олігархів. Це все на замовлення робиться і це все вкидають. Ну, вас почали обробляти вже. Вже тут не так багато, менше року залишилося до виборів. Вас вже обробляють, вас вже готують, що виходу нема, нічого зробити не можна. Оце маємо гімно таке, і оце гімно коричневе, а це гімно трошки зелененьке. От яке ви хочете гімно? Зелененьке або коричневе? Бо іншого нема. Тільки таке гімно є, все, обирайте. Оце вони вас до цього привчають. Так, дякую за те, що хтось поставив тут адресу електронної пошти. Я також потім повернусь, коли відео вже закінчиться, я повернусь і відреагую назву і вставлю це теж. Нам все життя вдовбують голови, що капіталіст – це погано. Капіталіст – це натуральний розвиток, абсолютно. Ну, чим більше ти талановитий і працездатний, тим більше тебе винагорода. То що ще придумувати треба? Читайте історію КДБ. Там розумні люди писали. Ну, спогади. Саме спогади людей, хто працював в КДБ, вони розказують про Радянський Союз, про те, як, що там було з талантами, які трошки не туди йшли, куди треба було Верховному, да, Совєту і всі ці діла. І все. Маргариту знаєте. Все. Будь ласка, з нею поговорьте. Вона витратила деякий час, як я розумію, вона дівчинка така старанна, і витратила деякий час на вивчення матеріалу. З нею поспілкуйтеся. На фоні чого ведете репортаж? Це стіна, яка відгорожує один бек-ярд від іншого. 5-10 – це народний капіталіст Олега Соскіна. Пан Олександр Сергійович, я не знаю, я Олега Соскіна поважаю. Але коли я чую народний капіталізм або соціальна справедливість, це одразу попахує лівацтвом. Є капіталізм. Капіталізм сучасний. Він або є з американською моделлю, або його немає. Тобто існує його якась незрозуміла пародія, яка ніколи навіть наблизитися до ефективності цього не може. Уявіть собі 12-циліндровий двигун BMW або Mercedes, і уявіть собі двигун Жигуля. Хоча той теж італійці колись там розробляли. Тобто той сучасний, а то щось таке, ну, пародія. 10 кілометрів їде, 5 кілометрів ремонтується. Не треба нічого придумати. Вже все придумали. Набагато більш розумні люди, ніж ми. Це треба розуміти.
розумніше Соскіна, хоча він неординарна особистість. Купа надзвичайно розумних людей все давно вже продумали, починаючи ще з Британської імперії. Відпрацювали, відшлифувалися капіталіст до такого стану, що це капець. Ні, треба щось придумати. Ні, давайте ми зробимо так. Ну да, це рушники, коли читали програму ОУН, де вони писали, що великі підприємства повинні належати державі, середні – корпоративна власність, і тільки маленьке можна дозволити людям мати в своєму володінні. Ну, звісно, вони посміхалися і навіть писали свої коменти, що це таке архаїчне, але ви повинні зрозуміти, ці люди були в ізоляції, ці люди там не бачили цього розвитку і все таке інше. Вони пишуть, тобто будь-хто буде читати з Європи, з Америки, ви будете посміхатися на цей погляд. Розумієте, це дитяче. Дитяче вже давно все придумано, не треба нічого придумати. Беріть, на халяву дають. Якщо вашу організацію назвуть терористичною, ЗМІ ж можуть правильно подати все це. Ну, називуть, так що? Хто називає? Олігархи? Які практичні результати чекати від Конгресу? Пане Сергій, коли Конгрес закінчить свою діяльність і надасть цю основу для того, щоб почала працювати Український народний трибунал, Конституційно-кримінальна комісія, ці органи будуть розслідувати злочини можновладців та засуджувати їх, а виконувати вироки буде таємна екзек'юта. Тобто ви можете нічого не чекати, ви можете потрапити в ряди таємного екзек'юту і впроваджувати вироки. Як казав Остап Бендер, я дам вам парабелу. Всі щось очікують. Всі, ну, я так розумію, ви щось замовили, да? Ви піцу додому замовили, тепер очікуєте, що хтось прийде і вам її привезе. Да? Та ні, ви помиляєтесь, шановні. Добрий день, пане Рустаме, підкажіть координати осередкового центру у місті Харков. Такого центру ще не існує, це тільки проєкт, це буде тільки-тільки починатися. Якщо ви хочете приймати в цьому участь, ви можете навіть починати якби пропонувати себе на... У нас купа вакансій на керівну посаду, але ми починаємо все виключно з волонтерської діяльності і благодійної. Тобто ми... Ці штаби почнуть з того, що будуть займатися сім'ями загиблих на сході України, українських бійців, хто загинув за незалежність, за територіальну цілісність України. Ми будемо займатися їх сім'ями і дітьми для початку. Члени організації, там членство буде, і 5% ми всі сплачуємо. Зараз поки що майже всі ці гроші йдуть на Конгрес, тому що це така трошки... грошова така подія, і приміщення, і все. А потім ці гроші будуть, членські внески, вони розподіляються на три частини, я вже розказував. 60% йде на функційність організації, на дії, на працю таємної екзек'юти, там, на технічні засоби і все таке інше. 20% – це буде фонд взаємодопомоги членів організації, своя кредитна спілка, свій банк. Безвідсотковий, який буде допомагати, хто потрапив там в якусь фінансову біду. І 20% буде йти на благодійність, насамперед допомогу дітям загиблих героїв України. У нас в Україні, як в Московській Федерації, дві генеральних лінії в політики. Перша – отняти і поділіть, совок. Друга – отняти і все собі забрати, неофідалізм. Мені дуже подобається ваш комент, пане Євген. Національний соціальний капіталізм, як в США, створити, виробити, виростити, не розглядається апріорі жодного політичної сили тут. Ви абсолютно праві. Мені дуже приємно спілкуватися з людиною, яка може сформулювати свої думки таким чином. Конгрес на відворотні і проведе в політику тих, хто цей національний капіталізм проведе в українську політику. Я теж в це вірю. Пане Рустама, пана Володимира Полопечука запросили на конгрес? Так. Пані Ніна і всі інші, ми нікого не запрошуємо. Ми будемо запрошувати лише виключно важливих свідків, які можуть свідчити по злочинам під куполом Верховної Ради, по злочинам МВС, по злочинам ГПУ, по злочинам тої частини Міністерства охорони здоров'я, яка відповідає за психіатричні заклади. Всі інші, будь ласка, бачите достойну людину,
поспілкуйтеся, розкажіть про конгрес, запросіть. Ніхто нікого офіційно, як зірок якийсь, політикуму українського запрошувати не буде. Але двері відчинені для всіх. Ще є місця, вже багато делегатів зареєструвалося, але ще є місця, які ми тримали для політичних організацій та громадських об'єднань, які, як дійшло до реальних подій, бачите, да? Я казав, що конгрес буде лакмусовим папером, вони, багато з них буксують, бояться, нічого не роблять, чогось очікують, озираються і все таке інше. Тому ми ці міста зараз почали роздавати незалежним делегатам. Будь ласка, подавайте заявки, будете отримувати. Чи не замало, бо це гарні в Україні? Я не розумію ваше питання. Розгорнуте. Комунікація. Communication skills. Комунікація. Будь ласка. Коли ви задаєте питання, зробіть так, щоб інша людина не напружувалася навіть його зрозуміти. Оце є вічливість. Оце є ефективні комунікації. Оце ми не витрачаємо час дарма на те, щоб розшифрувати, що ж ви мали на увазі. Сослін щось казав з приводу конгресу, я йому залишив посилання, але щось він ніяк не реагує. Я не знаю, я навіть слідковий, хто там що сказав. Я не бігаю за знаменитими людьми і не відслідковую, хто там як, там ця Тім Кардашин, тут купа народу, що читає ці новини. Мені це не цікаво. Я вірю в положення Декларації Незалежності, я вірю в положення Біблії у правах людини, і я вірю в те, що там написано. Там написано, що Бог усіх створив однаково. Все. Тому в мене, мені все одно. Скиньте адрес біткоін-кошелька. А це треба його знайти, десь він був. Бо практично ніхто не знає, як користуватися цим, тому воно якби... Я вас просто питаю, нічого не стверджую, просто питаю вашу думку. На вашу думку, коли в Україні настане нормальне майбутнє? Ну ви такі питання задаєте, пан Олександр Слівка, ну як п'ятирічна дитина. Коли ми будемо працювати кожен день ефективно? Ефективно працювати? Ні, не йти на заводи працювати на Ахметова, ні. А ефективно працювати по зміну цього суспільства, по тому, щоб своє подвір'я обкласти якимись камінчиками, посадити якісь дерева, щоб було приємно оку, да? І можна було вийти і відпочити, і все таке інше. Коли ми почнемо працювати в цьому напрямку, тоді воно зміниться. А коли, я не знаю. Може, три покоління на це треба, може, тільки нашого вистачить. Я не знаю, залежить від ефективності нашої праці. Ефективність нашої праці залежить від нашого вміння комунікувати одне з одним, тобто не сперечатися за кожним приводом, бо на це уходить 90% вашої енергії і часу. На те, щоб одне одному доказати, які ви крутіші і розумніші за інших. Це хвороба українського суспільства. 10%, що залишається, ви ще витрачаєте на розслідування глобальних заколотів. Ви все розслідуєте, хто чий проєкт. І там якась сота частина відсотку у вас іде на корисну роботу. То що у вас буде? То у вас нічого і немає за цього. Коли з цим буде закінчено, коли ви прислухаєтесь до того, що я кажу, і почнете, ну, роби як я, наприклад, да? Тоді щось почне змінюватися. І тоді ми побачимо цю динаміку, і після вивчення цієї динаміки ми можемо робити якийсь forecast, тобто прогнозувати, коли приблизно щось може змінитися. Вже не кажучи про нормальне майбутнє. Таке питання, як я на нього можу відповісти? Вірю на 100%, що США допомагають нам в демократійському правовому строїтельстві нашої країни. США, вони залюбки допомогли, але зараз можливості допомагати особливої нема. Із-за саботажа олігархів та їх ставлення в українській владі. Бо їм це не треба, їм тільки дай грошей. Дуже соромно бути українцем після всього, що трапилося за останні 4 роки. Для цього навіть не потрібно жити за кордоном. Достатньо кілька разів провідвідувати цивілізовані країни на кілька тижнів. Дивіться, пан Роман, ну, соромно, не соромно, а робити щось треба. Якщо ми будемо просто сидіти і смикати себе за чуба, який ми там дурні чи щось не так зробили, то це теж нічого не змінить. Конгрес – це не організація, це подія. Правильно? Конгрес? Конгрес and регрес. Регрес – роз'їхалися, конгрес – з'їхалися.
Конгрес – це з'їзд по-радянський був, да? Партійний з'їзд або збір. Коли люди називають себе Конгресом українців, то це означає, що вони з'їхалися і ніяк не роз'їдуться. Це що, означає, що вони сидять там, засідають і кожного дня щось випрацьовують? Я цього не розумію. Хто називає себе Конгресом, то це просто... А Конгрес – це прийшло слово від американців. Олександр Сливка. Я спочатку подивлюся, як пройде цей Конгрес, а після зроблю висновки. Ну, я вас поздравляю з дуже класною сідушкою в кінотеатрі. Ви сіли, взяли попкорн і прямо по центру сіли, да, щоб весь екран було видно. Ну, то не задавайте. Hey, stop it. Stop it. Go. Go play. Hey. Stupid dog. Скільки учасників чекаєте приблизно? Максимальна кількість учасників 250 людей. Скільки приїде, я не знаю. Бо я вже звик, що людина в Україні може сказати, на 6 годин зустрічаємося, 8 перезвонити і сказати, що в нього не виходить. Сергій Тартасюк, дайте мені парабеллум. Отримаєте, було б бажання та розум. Бо просто так теж, чим з життям та здоров'ям ризикувати, ніхто не збирається. Семенченко та Парасюк будуть, да, великі шанси, що вони будуть на конгресі у вигляді свідків. Пане Рустаме, якщо на конгрес зареєструються провокатори? Провокатори, запам'ятаєте, це люди, які працюють на владу, які конкретно працюють там на правоохоронні органи держави, держави якої загрожує якби змін державного врядування, тому що вони не справляються, наприклад. Так було в царській Росії, так було ще десь. Якщо зареєструються провокатори, то цих 5 провокаторів проти 200-250 делегатів, вони просто нічого не можуть зробити. І все. Тому що у нас справжні незалежні делегати. У нас нема ніяких там груп, політичних партій, якихось там фракцій чи ще чогось. У нас всі, абсолютно кожна людина незалежна, має свою незалежну думку, різні погляди. Тому 5 провокаторів, щоб вони там не придумували. Ну що вони можуть зробити? Голосувати проти? Ну хай голосують. Я боюсь, що вони будуть боятися світитися і будуть голосувати з усіма. Що вони можуть зробити? Нічого. Нічого. Віталій Кальний. Пане Рустам, ви вірите в НЛО? Були у Розвелі? Ні, я достатньо розумна людина, щоб знати, що до Альфа Центавра 4 світових роки. Світло туди, фотони подорожують 4 роки. Давайте, я вас чи заблокую, чи забаню, чи що з вами робити. Ви вже не перший раз якусь починаєте маячню писати. Я поки що уберу ваш комент, ще раз щось таке напишете, я вас забаню просто, то й все. Мирослава Гонгадзе буде як свідок? Не впевнений. Будемо зв'язуватися, але я не впевнений. Мирослава Гонгадзе прийняла зірку героя за свого чоловіка. Ну, я не знаю, що вона там насправді думає. Я знаю, що я на її місці ніколи б не прийняв би цю зірку без покарання замовників цього вбивства. Вона її прийняла. Однозначно на конгресі буде людина чи декілька людей, які підіслані спеціальною СБУ чи владою. Пане Іван Анатолійович, ви собі не уявляєте, скільки людей взагалі є інформаторами СБУ. Розглядіться навколо вас, з 10 людей, 2-3 є інформаторами СБУ. Так що, це не має ніякого значення. Розслідування ГНАПа на 24 каналі, позитив чи гризня олігархів, чий це канал, чи можна довіряти. 24 канал є більш чесним каналом, ніж інші. Канал цей спонсорується Садовим і Самопоміччю. І ці люди не боялися поїхати і на блокаду знімати репортажі, і куди завгодно. Я вважаю їх інформацію важливою для розгляду. І одним з найменш заангажованих джерел масової інформації в Україні.
Как же так, Филатов был таким патриотом, сейчас поддерживает Порошенко, это мэр Дніпра. Я знаю, хто такий Філатов, і, ну, значить, він був таким патріотом. Причому, ви мене з Філатовим порівнюєте? У мене немає ні каплі єврейської крові, якщо когось цікавить. І ви не знайдете людину у світі, яка скаже, що Рустам Ташбаєв, ми домовилися з ним, і він мене зрадив. Він мені вдарив ножем в спину. Таку людину ви не знайдете. Та й все. Що я вам повинен відповідати? Я вам не кажу на мене ставити, я не якась конячка на забігах там, да? Чи ще щось. Ставте на здоровий глузд, який я пропоную. Очолюйте все, що хочете. Все відкрите для вас. Я взагалі все, що я... Все, на що я претендую, я сказав, я зараз виконуючи обов'язки краєвого командира закордонних частин УПА. Це закордонні частини, це один з легіонів майбутніх, да? Який формується першим, і на ньому, на ядрі цього буде формуватися все інше. Чому? Тому що діаспора має достатньо розуму і достатньо ресурсів, в тому числі і фінансових. Тому я вважаю, що визволення України з олігархічного цього гніту – це справа всіх українців по всьому світові. Ми повинні показати, що так, як і євреї, наприклад, ми є глобальною силою. І ми робимо все це разом, не зважаючи на те, хто де зупинився, хто де влаштувався, в кого яке життя, це не має значення. Якщо ти порядна людина, ти повинна бути після того, що сталося в 13-14 роках, насамперед українцям в своєму серці. От і все. Тому наді мною ще повинен стояти командувач УПА, це вище посада і вище звання, якщо на то пішло, і все таке інше. Просто я це починаю за кордоном, а все залежить від вас. Є кандидат на командувача всім, бо, я ж сказав, 5 легіонів в Україні, іноземний легіон, тобто закордонні частини, це може бути один головний командувач, і провід, і коло, і все, що завгодно створювати може. Будь ласка. Реклама конгресу на бікбордах, того варта чи ні? Варта будь-яка реклама. Хто прийдуть, які гості, що ви за це Боже, ну ви боїтеся кроку ступити. Ви кроку ступити боїтеся. Ви своєї власної тіні боїтеся щось зробити. Бо хтось прийде, бо будуть заслани, бо будуть те, бо буде все. Будуть, будемо розбиратися. Закордонні частини ОУН розстрілювали тих, хто намагався до них потрапити. Я, до речі, попереджаю, що може бути досить жорстко, що поїдете на конгрес, а назад не повернетеся. Щоб хтось там не думав, що тут тільки білі і пухнасті зібралися. Збираються досить рішучі люди. Конгрес ніякої юридичної сили вона не має, просто цікава ідея, але мені більш подобається ідея анархізму. Ну добре, Валеріан Сорочинський, а мені подобається кукла Барбі. Давайте я вас вже кудись відправлю, чи що, я не знаю, що з вами робити. Ладно, не можу вас забанити, от рука не піднімається просто. Ваше бачення системи місцевого самоврядування в Україні від села до рівня області. Дякую. Пан Любомир, ця система працює в Сполучених Штатах. Саме таку систему треба впровадити. І все. І нічого не придумувати. Ніякі громади, 50 плюс один голос, там не збираюся, нічого цього немає. Обираєте шерифа, обираєте суддю, головно, обираєте клерка, який збирає гроші, обираєте суперінтендента, який проїжджає і дивиться, де яка нерухомість, який податок повинен в рік сплачуватися за неї. Обираєте головного по інфраструктурі, якого одразу голова полетить, якщо щось не буде працювати, і все таке інше. Обираєте комісіонера Corporation Commission, який відкриває, дає дозволи, ліцензії малим бізнесам працювати в вашому регіоні. Все. А це окремо. На селі американському всі обираються окремо. А в місті, починаючи з невеличкого, там ПГТ по-вашому, да, і далі вже більше місця, там обирається мер. А мер демонструє свою команду. Мер показує, хто буде працювати при ньому. Лише окремо обирається поліцейський начальник і окремо обираються судді. А всі інші, і прокурор, а всі інші, мер показує, це моя команда. Ось цими людьми я прийду. А ви вже на цю команду дивитесь. Бачите, якесь одоробло в цій команді, все, ви за цього мера не будете віддавати голос, ви вже підете за другу віддасте. Все працює сторіччями, довело до розквіту і до того, що всі інші країни в Європі
тільки рівняються і намагаються копіювати те, що відбувається тут. І все. І не треба нічого придумати. Ці територіальні громади, ці діла, яким повинно якесь майно належати. Це фантазії людей без грошей стати багатими водночас. І все. Нічого з неба не падає. Треба для цього звикнути. Ці багатства, вони і так належать народу України. Не треба нічого придумувати. А якщо у вас олігархи розгулялися, то треба трошки їх, по-перше, посунути від влади, щоб вони ніякого впливу на владу не мали. Це будь-який держслужбовець, який пішов договаритися з олігархами, отримав, значить, іде на ешафот. Смертельна кара. А олігарх, який запропонував будь-що, повна конфіскація всіх статків по всьому світу і каторжні роботи пожиттєві. Все. Один раз пробують домовитися, другий, на третій раз ніхто вже нікуди домовлятися не піде. Бо дурних нема теж. І все. І вони будуть відсторонені від влади, а потім запроваджується антитрастове, антимонопольне законодавство. І всі ці олігархи починають працювати на користь країни, на користь нації, на могутність держави. Все. Як це все у всіх нормальних людей. Нам потрібні мільярдери. Знаєте, скільки у нас в Україні мільярдерів? Їх же купка. Їх же на двох руках, мабуть, забагато буде пальців, щоб їх порахувати. Справжніх доларових мільярдерів. А у нас повинно бути, якщо в Сполучених Штатах на 300 мільйонів півтори тисячі мільярдерів, то порахуйте. Зменшить в 6 разів. У нас повинні бути десятки мільярдерів українських. Ну якщо ви будете за комуністичними, за лівацькими цими всіми ділами, не буде жодного. А не буде жодного, країна не досягне тої могутності, якої вона може, має потенціал досягнути. Все. Не треба нічого придумати. Все вже придумали. Все вже давно придумали. Купа розумних людей з незрозумілим рівнем освіти. Не треба робити себе вигляд, що ми розумніше за них. Взяли, скопіювали, дали розвернутися, вдягли вишиванку. Все. Все. Буде стояти Харлей в гаражі у кожного, буде машина сучасна у кожного, новенька, да, двох-трьохрічна машина і все таке інше. От тоді ви будете вже... Чому так нервово? А чому ви задаєте мені якесь незрозуміле питання? Корчинського запрошено? Ні, Корчинського не запрошено. Нікого не запрошено. Запрошуються лише свідки, яких ми знаємо, що вони були свідками подій якісь. Як вам ідея демонтуватися партії в Україні? Вони самі розбігуться. Всіх посадили на наркотик бабло. Дивіться, пан Олександр Слівка, а всі в світі сидять на наркотики бабло. Ви не знали цього? В Сполучених Штатах Америки успіх – це насамперед фінансовий. Всі сидять на цьому наркотику. А то подумайте про те, що ви кажете. А ви хочете що? Знов за ідею? Нам сонце не треба, нам партія світить? Нам хліба не треба, роботи давай. Цей наркотик треба правильно направити. І країна розквітне. А для цього треба людям не заважати і не забирати в них все. А брати трошки. Те, що необхідно для держави. Щоб зберегти свою територіальну цілісність. Все. А все інше повинно залишитися людям. І люди одне одному будуть бігати в гості, в свої бізнеси, там, в свої заклади, витрачати гроші, одне одного підтримати, і країна буде розквітати. Так, як це робиться вже давно. Ефір розпочинали з толерантності та поваги один до одного. Тож давайте будемо поважати товариша, і кожна думка є важлива. Хіба ні? Поважати – це одне, а те, що кожна думка є важлива, я з цим не згодний. Думка про анархію важливою не є, тому що доказів тому, що анархія краще за інші державні устрої, немає. І не існує, і не буде. І не буде, бо це утопія. Далі, якісь там розмови, що капіталізм такий, чи там гроші стали наркотиками, це я не бачу, яка там важливість цієї думки. Я бачу тільки повторення того, що вас зазумбували з екранів телебачення вашого місцевого. Все. В чому там важливість? Я пояснюю, чому це не так і все. Якщо це не толерантно, ну вибачте. Якщо вашу кандидатуру висунуть на посаду президента, ви залишите Америку? Ну, по-перше, я не можу по законодавству, яке зараз існує, висуватися на цю посаду. Якщо будуть шанси стати президентом і змінити цю країну, я буду 29-м в історії Сполучених Штатів Америки громадянином, який добровільно відмовився від американського громадянства. Тому що я
не думаю, що можна бути президентом України і при цьому мати ще якесь громадянство. А от бути міністром або реформатором і мати будь-яке якесь громадянство, я в цьому не бачу ніяких проблем. Так що так, якщо я отримую перемогу, якщо таке колись станеться, то я відмовлюсь і буду 29-м в історії Сполучених Штатів Америки громадянином, який відмовився добровільно від американського громадянства. Ірина Олексієнко, ви анонсували конгрес ще у квітні, якщо мені не зраджує пам'ять. На дворі травень, подія не відбулася. У чому складність, якщо не секрет? Я проста людина, яка не має грошей, щоб поїхати і взяти участь, і дійсно сподіваюся на зміни. Коли? У вас, не знаю, неправильна якась інформованість. У квітні, якщо казав слово конгрес, то це була просто ідея, просто мрія, просто, ну я не знаю, якась теорія. Конгрес було анонсовано в березні. Конгрес було анонсовано в березні. На дворі травень, правильно. Конгрес буде відбуватися, якщо ви вивчили детально, що відбувається, а не поспішали з висновками, ще одна хвороба українського суспільства, хронічна, то ви б дізналися, що подія буде відбуватися з 24 по 26 травня цього року в Європі. Богдан Червак їде? Не знаю. Я, по-перше, нікому не буду розказувати, хто їде, хто не їде. Це перше. По-друге, повторюю, ми нікого не запрошуємо. Після того, як ми запросили лише трьох людей. Ми запросили Левка Лук'яненка, отримали від нього ввічливу відповідь. Ми запросили Степана Хмару, отримали від нього неввічливу відповідь. І ми, як свідка, Ореста Лютого запросили, але ще не надсилали йому офіційне запрошення, він її отримає, і він там буде вирішувати, в нього виходить, не виходить, все таке інше. Але як свідка. Тобто, фактично, людей, які ми запросили з поваги, це були Хмара і Лук'яненко. Більш нікого ми не збираємося запрошувати, лише свідків. Свідків будуть запрошуватися особисто. Ідентифікація цих свідків розголошувати ніхто не буде. Чому я сказав за Ореста Лютого? Тому що Антін Мухтарський, знаєте, да? Такого. Тому що він знаходиться зараз в безпеці, він знаходиться в Європі, і якби я не боюсь там якісь складнощі для цієї людини зробити, якщо я назову його ім'я. Те ж саме, РНС, Акваралідзе, виявили бажання. Не можу нічого на цю тему розказувати детально. Хтось їде, хтось не їде. Яке це має значення? Дуже цікаво, чи запрошений на конгрес Гриценко. Ніхто не запрошений. Ви комунікуєте з Святославом Стеценком? Майже ні. Яка реакція Артема Семенихіна? Не знаю. Бачите, як ви звикли до великих людей? Да? Ви звикли до селебритіс. Ви звикли до того, що ви ніхто і нішо. От я бачу по цим коментам. Ви звикли, що ви ніхто. Нічого ви не вирішуєте. Ваша доля не в ваших руках. А повинен якийсь Семенихін, чи Сакваралідзе, чи Соскін, чи ще хтось, чи Балашов, поїхати і за вас щось вирішити. Ось що ваші коменти мені кажуть, прошу. Ви зібрали учасників конгресу, чи ще є місця? Є місця. Єдиний кандидат чудово, але навіть генії на самотужки змінювали світ. Ну, а ніхто не каже, просто потрібен єдиний кандидат для того, щоб команда потрапила до влади людей. Не просто він один. Команда, що потрапила до влади. Щоб ідеологія потрапила до влади. Щоб сучасність потрапила до влади. Бо у владі зараз архаїчність пострадянська. Все це діточки радянських ще міністрів та їх посіпаки, хто вже біля них вже прилаштувався. Що, ви що, не бачите цього? Як формуватися команда? Ігор Добродій, ви запропонуєте щось, зацікавить ваш проєкт, і ви будете в команді. А нічого не будете пропонувати, в команду не потрапите, то й все. Як ви ставитесь до ситуації навколо лідера одеського осередку НВР, ПС, а Національного визвольного руху правого сектору Тетяни Сойкіної?
Дякую за відповідь. На жаль, я нічого не знаю відносно цієї ситуації. Якщо ви у двох словах можете сказати, що про що мова йде, тоді я можу щось сказати. От я знаю Сергія Стерненка ще з того часу. Я з ним зустрічався, і ми знайомі особисто з того часу, коли він був лідером правого сектору Одеси. І поважаю його вибір, і поважаю його вчинки. І думаю, що у людей, які не вписуються в систему, в них велике майбутнє. У людей, які не хочуть мешкати в якомусь симбіозі з існуючим режимом, згідно програми правого сектору політичного, з режимом внутрішньої окупації. Я ж це не придумав. Рустаме, чим прості українці можуть вам допомогти, точніше, самим собі? Приймати участь у Конгресі, готуватися створювати ланки, таємно екзек'юти, якщо хто має мужність, сміливість і розум бути частиною цих елітних підрозділів. Створювати розвідницькі ланки, нам треба по 5 пар очей на кожному злочинці, на кожному нелюді. Вони повинні знати, що ми постійно за ними стежимо, відстежуємо кожен крок. Готувати себе до офіційної роботи у вигляді там благодійницької праці легіонів УПА на території України, приймати участь у конгресі, я це вже сказав, або підтримувати фінансово тих, хто їде на цей конгрес, або взагалі організаторам конгресу, наприклад, бо за приміщення треба платити, за те. На все це треба ресурси. Москва не допомагає, Київ не допомагає, Газдєп не допомагає, Масад не допомагає. Ми всі самотужки збираємо на це кошти. Доброго дня, Рустаме, як ти ставишся до подвійного громадянства? Я вважаю, що подвійне громадянство за новим законодавством повинно бути дозволено. Тоді купа українців зможуть повертатися з інших країн і приносити свій свіжий оцей досвід, своє бачення сучасне, все таке інше. Лише я вважаю, що за політичної ситуації, військової ситуації, країни, які приймали участь в анексії українських територій, а також країни, які підтримали під час голосування, де це було в Організації Об'єднаних Націй, чи де підтримали анексацію Криму Російською Федерацією, всі ці країни повинні бути у листі мораторію на подвійне громадянство. Тобто подвійне громадянство Росії і України, або Росії Північної, тобто України і Північної Кореї, не повинно бути. Не повинно бути, воно повинно бути тимчасово, на багато років, я думаю, на багато десятиріч заборонено. Всі інші країни нормально розвинути подвійне громадянство, тільки користь принесе додаткову. А коли прописували це подвійне громадянство заборону, це просто розігрували так звану націоналістичну карту. На почуттях українців гралися, що вони виключені, вони особливі, вони там найкращі у світі, і нема чого іншим приїздити сюди, і нашу неньку тут щось і це. І все. Це все таке кугутство масштабу космічного, я вважаю. Українці повинні бути частиною цивілізованого суспільства і світу. Давним-давно. Хотілося бути на конгресі, клята межа мало забезпеченість, як у нас кажуть. Ви повинні тоді зібрати групу людей, донести до цієї групи ідеї конгресу, спробувати, да, запропонувати. Якщо ви самі не поїдете, то ви готові в складі цієї групи підтримати того, кого ця група обере, наприклад, і таким чином спробувати зробити мініатюрний фандрейзінг для того, щоб зібрати гроші на поїздку. Я не бачу іншого виходу ніякого. Я розумію, вам це може незвично, але так у нас це працює тут. Не Мухтарський, а Мухарський. Він же не пес. А я що сказав? Мухтарський? Я вибачаюсь. Степан Хмара не передумав. Це нікого не цікавить. Жаль, що Лук'янко відмовився, пригрівся, певно. Не знаю, він похилого віку, він казав, що здоров'я не дозволяє вже йому. Точно, ви сказали, нужно йти за ідеєю, а не за людьми. Саме це я і кажу. Пане Рустам, чи здійсняться плани Конгресу раніше президентських виборів? І якщо так, то що буде з нинішньою владою юридично?
Ну, який план на конгрес ви маєте на увазі? Сам конгрес здійсниться. Він зробить свої декларації, заяви, правильно, і все таке інше. От. А які плани? Повністю змінити владу? Не здійсниться, це неможливо. Так, в мене закінчується батарейка. Залишилося 5%, тому ми скоро будемо це закінчувати. Щось встигнемо зробити, щоб якби зрозуміли, що це був не жарт, цей конгрес. Я думаю, що це станеться. А там буде видно. Хотілося, щоб всі прогресивні люди об'єдналися, як ви, Саакашвілі, Гриценко, Саакашвілі. Ну, мені теж хотілося, але коли діло доходить до справи, то навіть самі прогресивні люди іноді замість кроку вперед роблять два кроки назад. Так що це нормально. Стерненко запитував про конгрес, він сказав, що нічого не знає. Може, він нічого не знає, він там зайнятий. Да, хай поцікавиться, правильно зробили. Так, в будь-який момент може закінчитися стрим, тому що 5% батарейки залишилось. Наскільки делегатів розчитуєте? Поручителі також є делегатами. Поручителі не є ніякими делегатами, вони є поручителями. Делегатів я вже 10 разів сказав, скільки ми можемо прийняти. 250. Все. Дякую вам. На цьому закінчується етер. І сьогодні не знаю, але завтра точно у нас буде. І, будь ласка, пишіть в коментах, на які теми ви хотіли би обсудити, поговорити. І також будемо вже більш детально проходити через інструкції для учасників конгресу. Тобто, на що вони повинні розраховувати, до чого готуватися, як правильно підготувати свій виступ структурно і все таке інше. Дякую за вашу увагу і наступний стрім буде через добу, я думаю.